Повітряні сили України спростовують інформацію про початок навчання українських пілотів на літаках F-16. Підготовка до тренувань ще триває, повідомив в етері національного телемарафону речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Ще йде процес підготовки людей до того, щоб розпочати це навчання. Є передові групи, які виїхали в країни Європи, які надали нам майданчики, які можуть надати майданчики для навчання. Вивчається, як це буде проходити процес і так далі. Самих ще пілотів, ну як таких, тих, що пілотують, ну нема. Старт даний, рішення є, про яке ми вже не раз з вами говорили. Рішення саме про те, що Україна матиме F-16. Далі вже технічні моменти, технічні процеси. Українських морпіхів із професійним святом привітав президент. Володимир Зеленський відвідав передові позиції. Фото та відео показала прес-служба глави держави. Там зустрівся із військовими і подякував українським захисникам за службу. Президент вручив їм пам'ятні відзнаки та нагороди. Дуже хочу побажати вам всім берегти своє життя, тому що від вашого життя життя нашої держави, здоров'я рідним, близьким. І найголовніше, бажаю вам всім перемоги. І ми точно усвідомлюємо, хто цю перемогу несе на своїх плечах. Тож бережіть ще раз себе. Дякую за службу. Слава Україні! Із Днем морської піхоти українських бійців привітав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він подякував за професіоналізм та стійкість захисникам, які несуть службу на землі, на морі та у повітрі. На землі, на морі, у повітрі. Бути готовим вступити в бій за Україну. Не здаватися, не відступати, не залишати побратима у біді. Битися заради перемоги вірно і до кінця. З честю пронести крізь життя вірність морській піхоті. Вірний завжди. З Днем морської піхоти України. Дрони для військових справ та цивільних. У Полтаві побільшало охочих навчитися керувати безпілотниками. Відколи потеплішало, заняття проводять просто неба. Щоб потрапити на такий курс, треба задонатити на потреби ЗСУ. Як відбувається заняття, бачила Анна Морозова. Ось так, як слухняна пташка, дрон сідає на руку учаснику тренінгу. Вправно керувати безпілотниками в Полтаві вчать цивільних. Відколи потеплішало, практичні заняття проводять просто неба, закріплюють теоретичні знання. Не можу зорієнтуватися. Зображення обновлюється не дуже швидко, тому дрон вже сам почав рух, а зображення ще на місці. Тому є А подивіться по карті. Тут є карта, він показує, в якому напрямку від вас він знаходиться. Навчають охочих військові та інструктори з льотних шкіл. Група має трикоптери різних модифікацій. Викладачі пояснюють учасникам тренінгу технічні відмінності кожного та на практиці показують, як поводяться у небі дрони різної ваги та розмірів. Це досить сучасна техніка і під час війни необхідно вміти багато чого включно літати. Взагалі нічого складного як такого немає в цьому. Повчитися там декілька годин і буде взагалі ідеально. Стой, не треба будете витіти. Все, передавайте. Зарядки ще 57. Ще можна хвилину. Так зараз він на нас дивиться. 10. Станіслав – студент. Після пар у виші поспішає на заняття з кермування дронами. Задоволений, що нині вперше самостійно підняв апарат у небо. Запевняє, це не складно. Взагалі схоже на відеоігру. На приставку саму звичайно, якщо взяти там попрактикуватися, як мінімум ще на таких два заняття сходить, я думаю, кожна людина може виконувати якісь мінімальні бойові завдання. До навчальних груп набирають до 20 осіб. Організатори кажуть, найбільше охочих стати пілотом дрона серед чоловіків віком від 18 до 40 років. Тренінг один з самих популярних у нас. Завжди є багато відвідувачів. Ми обмежуємо зазвичай кількість, щоб всім вистачало
заряду акумуляторів на те, щоб здійснити польоти. Тренінг важливий тим, по-перше, що людина таким чином підтримує наші збройні сили своїми донатами, отримує нові технічні знання. Ну і врешті-решт можна зрозуміти, чи цікаві її польоти на дронах взагалі і чи варто продовжувати далі. Аби потрапити на заняття з керування дронами, учасникам потрібно задонатити на рахунок для підтримки Збройних сил України. Уроки відбуваються двічі на місяць, залежно від погодних умов. Стартовий курс пройшли вже близько сотні зацікавлених. Анна Морозова, Полтава, 5 канал. Черкащині. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі. Ворожим агентом виявився переселенець із тимчасово окупованої Херсонщини. За завданням агресора він збирав дані про розміщення об'єктів критичної інфраструктури та позиції українських військових в області. Найбільше коригувальника цікавило місця розташування українських систем ППО, госпіталі, а також заводи, мости й дамби. Геолокації цих об'єктів із фотографіями він передавав агресору. Саме під час передачі чергового звіту його і затримали. Співробітники СБУ затримали його під час виконання чергового завдання, поставленого розвідкою РФ. Зловмисник фотографував один із об'єктів критичної інфраструктури регіону. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Привласнили близько 6 мільйонів гривень за допомогою фішингу. У Львові правоохоронці затримали фігурантів. Слідчі оголосили зловмисникам підозри. Попередньо вони отримали доступ до онлайн-банкінгу близько 1500 осіб, повідомляє Національна поліція. Задокументовано злочинну діяльність в кількості 8 осіб. Це мешканці міста Кривий Ріг та Львівської області, неодноразово судимі, які спеціалізувалися на виготовленні та розповсюдженні фішингових повідомленнях, де пропонувалася одноразова допомога для громадян України від президента України, УНІСЕФ та ООН. Дані фішингові послання надавали можливість зловмисникам отримати інформацію про банківські карти потерпілих, логіни і паролів до онлайн-банкінгу. Після чого вони здійснювали заміну фінансового номеру телефону потерпілим на свій та збільшували кредитний ліміт по картках. Грошові кошти з банківських карток потерпілих здійснювали вивід через онлайн-купівлю паливних карток мереж АЗС.